Це Баворівська амбулаторія сімейної практики. Тут обстежують осіб, які контактували з тими, що були на святкуванні. За словами директора медзакладу Віталія Дударенка, аналізи цих людей відправляють до Тернополя, де їх досліджують методом полімеразно-ланцюгової реакції. Одразу ми зробили обстеження всіх контактних осіб. На сьогодні відібрано 46 мазків. От, і, як бачите, майже половина з них виявилася позитивними. 23 з них знаходяться на амбулаторному лікуванні. Їх стан задовільний. Постійно щодня моніториться температура і загальний стан пацієнтів. Один хворий госпіталізований. От його стан в обласне інфекційне відділення, його стан зараз середньої важкості, стабільний. Ми кожного дня обстежуємо нових контактних осіб, і робота проводиться, і, звичайно, кожного дня росте кількість контактних. У селах, де виявили хворих на коронавірусну інфекцію, посилили карантинні заходи, розповів голова Великогаївської об'єднаної територіальної громади Олег Кохман. Ну, перше, це перевезення пасажирів пасажирським транспортом, заборонений з Баврова Заставя до міста Тернополя. Друге питання, що відвідування дитячого садочка, і після того ми прийняли, що відвідування всіх дитячих садочків нашої Великогаївської громади. Третє питання, це стосується відвідування амбулаторії сімейної практики села Баврів. Тільки в телефонних розмовах дозволяється подзвонити, сімейний лікар виходить і надає конкретну допомогу людям, які потребують допомоги. І четверте питання, ми зараз якраз проводимо дезінфекцію, відвідування магазинів тільки до 19:00, після того магазини закриваються. І всі заклади харчування, наприклад, ресторанного типу, повністю закриті. Після того, як посилили карантин, староста сіл Баворів та Застав'я Надія Салабай з місцевими жителями спілкується по телефону. У зв'язку з посиленням карантину на даний період маршрутки відмінено. Жінка розказала, як інфікувалися люди. Зібралися святкувати ювілей, і от в результаті виявилося, що була людина, яка була з діагнозом. Люди розуміють, що треба дотримуватися правил безпеки. Ходять всі в масках, ну не знаю, чи зустрінути тепер таку людину, що входить без маски, на маски, рукавички, стараються взагалі без потреби не виходити. Житель Баворова Роман Алексевич розповів, як ставиться до посилення карантину. Позитивно ставлюся, так. Ну я на відстані від людей, я знаю теж добре, 10 метрів мінімум, як то кажуть, не підходжу. Володимир Більчик – продавець у магазині в Баворові, розказує, як зараз обслуговують покупців. Пускаємо по одному, в масках, без масок не запускаємо, дезінфікуємо, хлоркою миємо. Окрім 29 осіб, які інфікувалися під час святкування ювілею, COVID-19 виявили ще у 5 людей, які контактували з ними, повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Сьогодні передано матеріали в поліцію для відкриття кримінального провадження за порушення вимог адаптивного карантину, а також вимог постанови Кабінету міністрів України. А в цілому ситуація по області така. У нас за цих два тижні карантину, введення адаптивного карантину погіршила ситуація у місті Тернополі. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, що заява про порушення карантину в Баворові до поліції ще не надійшла. Каже, прокоментує цю ситуацію завтра. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.